Що може бути спільного між грамофоном і радіо? Про одну дуже заплутану історію, як одна дуже відома грамофонна компанія стала виробником радіо, а свій грамофонний бізнес продала радіокомпанії, яка після цього стала виробником радіограмофонів. Ви дізнаєтесь, переглянувши це відео. В 1898 році винахідник грамофона Еміль Берлінер і його друзі Вільям Баррі Оуен та Тревор Вільямс заснували компанію «Грамофони» для запису та виробництва платівок та грамофонів. Через рік Оуен купив у художника Френсіса Баруада картину під назвою «Голос його господаря», на якій зображений собака Ніппер, що слухає фонограф Едісона, і попросив художника змінити зображення фонографа на грамофон. В 1909 році ця картина стала офіційним логотипом компанії, одним з найвідоміших у світі, логотипом одного з найвідоміших у світі музикальних брендів. І хоча Gramophone Company ніколи офіційно не називалася His Master Voice Company, знаменита собака на платівках повідомляла, що публіці вони відомі саме так. Такий же логотип отримала і дочірня американська філія Gramophone Company, відома під назвою Victor Talking Machine Company. В 1922 році лідер радіопромисловості Великої Британії, компанія Marconi, сформувала відділ Marconi Phone для виробництва та продажу побутового радіо населенню, який у грудні 1923 року був перетворений у дочірнє підприємство компанії Marconi. Як і Gramophone Company, так і всі компанії Marconi успішно розвивалися у 20-х роках. Але в 1929 році вибухнула світова фінансова криза, і обидві групи компаній були змушені реструктуризувати виробництво, щоб позбавитись неперспективних активів. У грудні 1929 року Джульєрмо Марконі продав своє дочірнє підприємство по виробництву побутового радіо Marconi Phone компанії Gramophone Company разом із правом на використання торгової марки Marconi Phone з логотипом G. Marconi. І на ринок побутового радіо Великої Британії компанії Marconi більше ніколи не поверталися. Парадоксальна ситуація, коли створена тобою дочірня компанія, яка носить ім'я Лейб, засновника, вже не має жодного стосунку до материнської компанії. Але Gramophone Company також була змушена чогось пожертвувати. В тому самому році вона продала свою американську філію Victor Talking Machine Company, і вгадайте кому? Всесвітньому лідеру у виробництві супергетеродинів американській корпорації RCA. Після придбання лідируючої грамофонної компанії в США, корпорація RCA змінила назву на RCA Victor і стала лідером на ринку ще в одному класі побутової радіотехніки. В класі консольних радіограмофонів, поєднавших в одному красивому корпусі з декоративною обробкою високоякісні радіоприймача, електропрогравача з автоматичною зміною грамплатівок і акустичної колонки з високою якістю звучання. А також RCA Victor отримала ще один бонус – вона увірвалась на ринок звукозапису. Позбувшись технології виробництва грамофонів, Gramophone Company в 1931 році в результаті злиття з Columbia Gramophone Company змінила назву на EMI – Electric and Musical Industries і на багато десятиліть вперед стала ведучою звукозаписуючою компанією у світі. Ще деякий час Marconi Phone і His Master Voice Company, як найпопулярніші в Великій Британії бренди однієї тієї ж компанії EMI, продовжували виготовляти майже однотипні по конструкції і дизайну радіоприймачі, радіограмофони і навіть телевізори. Поки всередині 50-х років EMI зовсім не відмовилась від виробництва радіотехніки і не зосередилась виключно на музикальній індустрії. Так закінчилася славна історія побутового радіо від Marconi, а саме EMI, як незалежна звукозаписуюча компанія, проіснувала аж до 2012 року.
потім розпалась на дві частини, одна з яких стала власністю Sony Music, а інша власністю Universal Music Group. Хоча мережа роздрібної торгівлі аудіодисками та грамплатівками, здається, існує ще і по сьогодні. Звичайно, що в сильно обмеженій кількості і з ностальгією за минулою столітньою історією. Але повернемось до історії радіо. В контексті огляду ранніх серійних супергетеродинів зупинимось на популярній моделі Marconi 262 AC 1933 року. Це стильне і красиве радіо є п'ятиламповим супером, без підсилювача високої частоти, чого для острівної і невеликої по площі території Англії було більше, ніж достатньо. Тут є тільки два діапазони – довгі і середні хвилі. Перший каскад достатнього по потужності двохлампового звукового підсилювача, окрім того, ще і є анодним детектором. Не найкраще, звичайно, рішення, від якого згодом відмовились всі виробники радіотехніки через доволі велике спотворення. Але початок 30-х років, як ми пам'ятаємо, це був час експериментів і пошуку концепції. Тому таке різноманіття конструкції зараз дуже захоплює. Що ще дуже цікаве в англійській радіотехніці, так це орієнтація майже виключно на свої концепції, наукові розробки і елементну базу. Англійські виробники радіо використовували радіолампи та інші компоненти тільки англійського виробництва, навіть не зважаючи на те, що радіолампи виробництва GEC, Marconi Osram, Mauler, Edison Mazda, Cosor чи Primer були дорожчими за європейські аналоги, бо були дуже високоякісними. І звичайно, що кожен виробник рекомендував застосовувати в його радіоприймачах тільки радіолампи його виробництва. Тут потрібно сказати, що у Великій Британії була розроблена навіть власна конструкція радіоламп для супергетеродинів з так званим англійським семиштирьковим цоколем, як альтернатива німецьким супергетеродинним серіям типу А, типу С і типу 11, голландській червоній серії типу Е і американським октальним радіолампам зразку 1935-37 років. Але найбільше дивує і захоплює конструкція англійських радіоламп типу Кеткін з зовнішнім анодом. Це дуже унікальна конструкція. Як англійським інженерам і технологам вдалося забезпечити герметичність конструкції при високій степені вакууму, для мене є великою загадкою. На жаль, ця технологія виявилася дуже дорогою і не витримала конкуренції в класі побутового радіо, хоча у військовій техніці вона застосовувалася широко. Також тут наявна одна дуже цікава особливість конструкції радіо кінця 20-х і початку 30-х років. Застосований так званий блок інтегральних конденсаторів, жах сервісних центрів тих часів і подвійний жах сучасних реставраторів, яким доводиться замінювати ці блоки. Та не тільки замінювати, а й повністю їх переробляти. Уявіть собі, приходиться розбирати майже все шасі, мало не по шурупчикам. Такі рішення зустрічаються в радіоприймачах багатьох європейських та американських виробників радіо. Але, мабуть, тільки у Marconi центральні блоки такі насичені і вміщують в себе більше 2 десятків фільтруючих та розв'язуючих паперових конденсаторів. Для порівняння в розглянутих передніх оглядах радіоприймачах DAX, Lawrence і Siemens їх було від 3 до 5 штук на блок. Здається, що задав просте головне, що хотів сказати. І наостанок. Якщо ви подумали, що Gramophone Company була єдиною грамофонною компанією, яка через дочірню фірму Marconi Phone виготовляла і продавала радіоприймачі, то ви знову дуже помиляєтесь. Дуже подібні історії були і у американських компаній, які на початку були грамофонними, наприклад, Brunswick, Sonora і Emerson. Як не була єдиною і альтернативна історія радіокорпорації RCA, яка купила грамофонну компанію і виготовляла сольні електрограмофони. Але про ці цікаві історії ви зможете дізнатися вже в наступних серіях. А в найближчій черзі декілька серій про ранні американські супергетеродини. Якщо відео сподобалось, з вас лайк
коментар, підписка. До зустрічі наступного тижня. I never did much from the sky. Never went back at fireflies. Then out of the stars are in your eyes. I'm beginning to see that light. Never went in fire. I can't lie. I'm